Дивіться, ми чекали, ми побачили дітей. Діти, привіт, ви знаєте, хто це? Це Почекун. Ви довго чекали на цю екскурсію? Так. Ви дочекалися. Перемога. А що ви купили з всяких штук? О, лук. Магнітики, різні штуки, кульки і свистульки. Це просто чудово. Ви ще сюди... О, і ножики є. Це не просто. Це не просто. Блідня класно. І вовк. Вовк. Вовк, який чекає на пса, який прийде і запросить його поїсти. Йо, круто, можете погладити мене. Як добре. Так, я почекунчик, я чекаю і дочікуюсь. Ти старший, ти не береш це. Ти старший і ти тверезий, поклади. От. А там озеро. Ви ж там не купаєтесь? Ні, бо холодно. Добре, ми зняли дітей і йдемо далі. Дякую.